Хмельниченка Лілія Іваневич 13 років свого життя присвятила вивченню традиційного одягу українців Поділля. Дослідниця каже, через одяг на Поділлі можна презентувати практично усю Україну. Це пов'язано з географічним розташуванням регіону. Ми оточені більшістю іншими етнографічними регіонами України, та ми від кожного етнографічного регіону ще вібрали якісь свої такі культурні моменти, свої одягові складові, тому Поділля найрізноманітніше за всіма видами цих одягових елементів. Лілія Іваневич презентувала авторську роботу «Традиційний одяг українців Поділля» відвідувачам музею історико-культурного заповідника «Межибіж» та його співробітникам. Працюючи над монографією «Три літа поспіль», науковиця вивчала вишивку та одяг центрального Поділля 19-20 століть, які є у музейній колекції. Говорить, ці дослідження, з-поміж інших, представлені в книзі. Праця налічує 800 сторінок, 400 з яких – це кольорові додатки з мапами, світлинами, кресленнями прадавнього крою. Насамперед, мені стало цікаво в музеї історико-культурного заповіднику Меджибіж те, що тут дуже чітко презентована колекція подільського традиційного одягу і саме вишиті жіночі сорочки. На мені теж, до прикладу, подільська вишита сорочка зіньківська, так звана, вузьколокальна, яка єдина в Україні там вишивається, ось в таких кольорах, в такому розташуванні. І я радію, що люди можуть це бачити. Відвідувач музею Сергій Піскоровський каже, завдяки презентації дізнався багато нового про вбрання наших пращурів. За його словами, наразі ми спостерігаємо процеси, коли традиційною культурою України цікавляться не лише вдома, а й за кордоном. Дуже добре, що нас нарешті в світі почали ідентифікувати як українців, да? І ми, і надіюсь, тепер не будемо приїжджати за кордон. І нас іноземці питають, ви звідки, а ми кажемо, з України, вони – це Росія. Ні, і кожному приходилось кожен раз пояснювати, що ми з України. Ми з України, Україна – це не Росія. Нас світ буде знати, поважати і знати нашу культуру, наші цінності. Вишиванка для мене – це наша традиція. Це наша історія, це наша сила і воля. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець охарактеризував дослідження, які провела докторка історичних наук Лілія Іваневич, як науковий подвиг. На запитання «чому?» відповідає. Вона зібрала величезну колекцію світлин, а опрацювала величезну кількість предметів, те, що показує різні сторони саме ось цієї українського подільського одягу. І, мабуть, що за останніх кілька десятиліть я не пам'ятаю ось такого фундаментального твору, який би вийшов по якомусь регіону. Наталія Поляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.